Кінокомпанія «20 століття Фокс» представляє. Маколі Калкін, Джо Пеші, Деніел Стерн, Джон Герд і Кетрін О'Хара у фільмі «Сам удома 2». У ролях Едді Брекен, Девін Ретрей, Кірен Калкін, Джері Бемен, Роб Шнайдер, Дейна Айві, Гіларі Вулф, Тім Каррі, Бренда Фрікер. Композитор Джон Вільямс. Оператор Хуліо Мейкет. Автор сценарії і продюсер Джон Г'юз. Режисер Кріс Коламбус. Хто бачив мої м'ячики для гольфу? Хто знає, де мій крем проти сонця? Навіщо у Флориді крем проти сонця? Хай моя шкіра буде схожа на стару валізу. Я з пляжу не вилазитиму. Ти і так страшна, а станеш ще страшніша. Він заздрить. Йому на сонце не можна. Веснянки повигорають. Не пий стільки, по дорозі туалету не буде. Вікі обрала 8-му категорію. Це ще 200 очок. Вітаю. 200 points, all right. Сонечко, ти вже зібрався? Yes. Так. Yes. Усе склав? Yes. Так. Yes. Ти бачив подарунок бабусі Пенелопи? Хочеш, вгадаю, клапці з Дональдом Даком? Майже. Надувний клоун для басейну. Яке щастя. Що ми забули у тій Флориді? Там навіть ялинок немає. Ти мене вже замучив з тими ялинками. Яке ж Різдво без ялинки? Купимо штучну, сріблясту. Або прикрасимо пальму. Учасники нашої гри зупиняються у всесвітньо відомому готелі «Плаза», найкращому готелі Нью-Йорка. Ви можете замовити номер, подзвонивши за телефоном 1-800-793-1000. Люба, де наші батарейки? Я їх зарядила. Так краще? Значно. Кеу, не забудь краватку, ми вже запізнюємося на концерт. Моя краватка у ванні. Я не можу туди зайти, бо дядечко Френк приймає душ. Він сказав, що якщо я побачу його голим, то ніколи не стану справжнім чоловіком. Не знаю, що він мав на увазі. То він пожартував. Не бійся. Візьми краватку, а на нього не дивись. Геть звідси, довгоносий збочинець, бо зараз як дам. Так йому, Френкі.
Зараз співатиме Кевін. Скажи Леслі. Зараз співатиме Кевін. Скажи Френкові. Добре. Френкі, зараз... Ага. Christmas time means laughter, toboggans in the snow. Як тобі не соромно? Цить! Кевіне. Ladies and gentlemen of the Шановні присяжні. Я хочу попросити у родини вибачення за свою ганебну поведінку. Що? Мій жарт був невдалий і невчасний. Невдалий? Я думав, що лусно. Я винен перед братом. Кевіне, пробач. Бас, ти нас приємно вразив. А Кевін нічого не хоче сказати? Що, смердючко, язика проковтнув? Не буду я вибачатись. Я помстився Базові за те, що він виставив мене на глум. Якби не я, він би знову викрутився. Ви дурні, завжди вірите його брехням. Плював я на вашу ідіотську поїздку у Флориду. Тільки ви можете святкувати Різдво в тропічному кліматі. Кевіне? Стій, бо підеш спати на третій поверх. Еге ж, зі мною. Налякали. Тільки-но спробуй зіпсувати мені поїздку. Твій тато заплатив за неї шалені гроші. Не переживай. Такий жлоб, як ти, не пропаде. Шкода молодого чоловіка. Всі вони козли. Привіт. Кев, минулого разу наша поїздка почалася так само. З того, що мене принизили. Я зроблю вигляд, що не чула. Тим більше, що це неправда. Я не розумію. Бас попросив вибачення. А тоді обізвав мене смердючкою. Він брехав, як собака. Підлизувався до вас. Ясно. То посидь тут і поміркуй. Як не думаєш вибачитися перед Базом і родиною, спускайся. Я у База вибачення не проситиму. Краще вже унітаз поцілую. Будеш сидіти тут до ранку? І сидітиму. Я не хочу спускатися. Я вам не довіряю. Якби в мене були хоч якісь гроші, я б поїхав відпочивати сам, без вас. Ви мені не потрібні. Це був би найкращий відпочинок у моєму житті. Торік твоє бажання здійснилося, може пощастить і тепер? Сподіваюсь. Thank you.
знову? Проспали. Наші Макалістери сідають у перший фургон, решта Макалістери в другий. Мені гріх скаржитись, але можна було розбудити нас раніше. Квитки в тебе? У мене. Це ваші, це наші. Скільки в тебе? 7. І у мене 7. Разом 14. 7, 8, 9, 10. Чому ми всі сидимо окремо? Скажи спасибі, що нам пощастило взяти квитки на один літак. 11, 12, 13. Де Кевін? 14. Добре, що в мене іменний квиток, щоб не втекли від мене. Кео, швидше. Тато, мені потрібні батарейки. Вони у мене в сумці, дам у літаку. Ще дві, той самий літак. Дай зараз, сам візьму. Потім швидко. Який вихід? R-17, сер. Дякую. Будь ласка, покваптеся, це останній вихід. Дякую. Тату, який вихід? R-17. Кевін, іде ти? Тримай мою сумку. Завершується посадка на літак, що летить рейсом 226 у Нью-Йорк. Чого ж ти не вставляєшся? Тату, чекай! Тату, не лети! Чуєш? Чекай! Встигли. Слава Богу, всі тут. Дуже добре. Мем, заходьте. Літак ось-ось злетить. Я хочу переконатися, що всі на місці. Не переживайте, мем. Ми самі перевіримо. З Різдвом Христовим. Щасливої дороги. До побачення. На все добре. Стривай! Ви що, забули про мене? Вам пощастило. Вибачте, спізнився. Тату, стій! Чуєш? Пробачте. Не страшно. Тобі на цей літак? Так, ми летимо всією родиною. Вони вже на борту. Я боюся залишитись. У тебе є посадковий талон? Десь був. Зачиняємо. Вони вже готові. Ми загубили його талон. Затримайте літак. Торік теж таке було. Ми мало не зіпсували Різдво. Ти впевнений, що твоя родина на цьому літаку? Так, я бачив тата перед тим, як не летів на цю леді. Посади його, але обов'язково переконайся, що його родичі на борту. Добре, ходімо. Ти бачиш своїх рідних? Он мій тато. Чудово. Знайди собі вільне місце. Щасливого Різдва. Вам теж. Просимо всіх пасажирів сісти на свої місця і пристебнути паси безпеки. Ви коли-небудь були у Флориді? Vous êtes ici, hein? Moi je viens de la France, je suis un touriste ici. C'est la première fois que je viens en Amérique. Tu peux pas me dire toi un peu s'il y a un bon restaurant? Seulement peut-être tes parents, ils connaissent une bonne place. Pourquoi tu me réponds pas? Tu parles français un petit peu? Moi je parle pas l'anglais du tout. Mais donne-moi un coup de main quand même. Tu veux pas me parler, hein? Tu veux pas, tu me fais la gueule? Moi je m'appelle André. Вас вітає екіпаж корабля авіакомпанії «Американ», який летить рейсом 176 у Нью-Йорк.
Я так боявся, що ми не встигнемо. Щось не гаразд? Кохана? У мене погане перечуття. Ми щось забули? Ніби ні, але... У мене погане перечуття. Це неприємні спогади. Ми все зробили, все взяли, всі на місці. Не хвилюйся. Так. Твоя правда. Чого це я? Усе добре. Не хвилюйся. Мамо. Дед? Тату. Френк? Дедечку Френк. Баз? Баз. Останній. Де ви поділися? Міжнародний аеропорт Майамі. Ця чия? Меган? Ні, Брука. Передай Брукові. Це Кевіна. Передай Кевіну. Передай Кевіну. Передай Кевіну. Передай Кевіну. Кевінові. Передай Кевіну. Передай Кевіну. На Кевіна. Кевіна немає. Кевіна немає. Кевіна немає. Kevin's not here. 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 What? Що? Kevin. Надзвичайна ситуація. Слухаю вас, сер. Що це за місто? Нью-Йорк, сер. О, ні, невже знову. Щось не так, сер? Все прекрасно. Ні, моя родина у Флориді, а я в Нью-Йорку. Моя родина у Флориді, а я в Нью-Йорку. Thank you.
Як звуть вашого сина? Кевін. Коли ви востаннє його бачили? Біля входу в аеропорт. Ні, всередині. Він зайшов разом з нами. Діти, як правило, губляться під час проходження митного контролю. Він його пройшов? Я не знаю. Пітере. Ми дуже поспішали. Нам довелося бігти. Коли ви помітили, що він зник? Вже тут, коли забирали багаж. Ваш син коли-небудь тікав з дому? Ні. Ні. А губився? Так, з нами таке не вперше. У нас Макалістерів, це вже сімейна традиція. Найдивніше те, що багажу ми не губимо ніколи. Торік ми випадково забули Кевіна вдома. Так, саме це мала на увазі моя дружина під сімейною традицією Маккалістерів. Я зв'яжуся з Чикаго, попереджу відповідні служби. Швидше за все, він там. Я сумніваюся, що він десь в іншому місці. От ми й приїхали, Марві. Нью-Йорк – земля необмежених можливостей. Відчуваєш запах? Відчуваю. Знаєш, чим тут пахне? Рибою. Свободою. Ні, рибою. Свободою. І грошима. Та й так, свободою. Треба вилазити, доки нас не випасли. А я кажу рибою. Прокрутимо одне дільце, купимо фальшиві паспорти і чухнемо за кордон. В Аризону. Дуже розумно. Ти втік з тюрми, щоб поцупити 14 центів у Санта-Клауса? Це краще, ніж нічого. І в нас тепер буде нове прізвисько. Липкі бандити. Дуже дотепно. Дуже. Готель Плаза – найкращий готель Нью-Йорка. Що таке? Мені здалося. Pardonne-moi, mon chéri. Так тобі й треба. Ходімо.
По-моєму, я їй сподобався. Скажіть, будь ласка, де тут вестибюль? Прямо і ліворуч. Учасники нашої гри зупиняються у всесвітньо відомому готелі «Плаза», найкращому готелі Нью-Йорка. Ви можете замовити номер, подзвонивши за телефоном 1-807-593-1000. Так і зроблю. Добрий день. Це Пітер Маккалістер, батько. Хочу замовити у вас номер з широким ліжком, телевізором і маленьким холодильничком, який замикається на ключ. Кредитну картку? Добре. Відділ замовлень, слухаю вас. Добрий день. Це Пітер Маккалістер, батько. Так, сер. Хочу замовити у вас номер. Будь ласка. З широким ліжком, телевізором і маленьким холодильничком, який замикається на ключ. Гаразд, сер. Не забудьте кредитну картку. Кредитну картку? Добре. Дякуємо. Сподіваємось, вам у нас сподобається. Так, Генрі на 8. Містер Ямамото. Секундочку. Генрі, я передзвоню. Слухаю вас. Маккалістер, будь ласка. Номер замовлено на ваше ім'я? Мем, я став на ушпиньки, щоб хоч трохи вас бачити. По-вашому, я міг замовити собі номер? Подумайте. Мале дитя замовляє собі номер у готелі. Навряд. Не розумію. Я приїхав з татом. У нього справи. Важлива зустріч. Я ненавиджу зустрічі. Та й мене на них не пускають. Доводиться сидіти у вестибюлі, а це нудно. Тато привіз мене сюди, дав кредитну картку і попросив мене поселити, щоб зі мною не сталося якоїсь біди. Повірте, мем, таке вже траплялося. І не раз. Та з ким не буває? Merry Christmas. Щасливого Різдва. Його немає. Мені потрібен ваш телефон. Ви зупинитесь у готелі? Так. У вас є недавня фотографія вашого сина? Так, у гаманці. Гаманця нема. Він у моїй сумці. В аеропорту сумку взяв Кевін. Шукав батарейки. Мій гаманець у Кевіна. Там були кредитні картки. Кредитні картки, гроші. Треба негайно повідомити банк. Коли ваш син використає котрусь з карток, ми вмить дізнаємось, де він. Ні, Кевін не вміє ними користуватись. Це ж треба. Вийшло. Седрік. Ага. Не лічи чайові на людях. Пробачте. І з'ясуй, хто цей юнак. Заберіть речі. Бажаю вам гарно відпочити. Коли приїде ваш тато, попросіть його спуститись. Йому треба підписати кілька папірців. Дякую. Ви мені дуже допомогли. Дозвольте ваші речі, сер. Нам ліворуч. Свого часу на цьому поверсі жив Герберт Гувер. Той, що пилососи рекламує? Ні, той, що президент.
Це один з наших найкращих номерів «Люкс, сер». Який клас. Нічого собі ліжечко. Шикарно і просторо. Кмітливий народ. Покласти ключ у сумку чи віддати вам? Віддати мені. Ви задоволені, сер? Температура влаштовує? Нормально. Показати вам, як вмикати телевізор? Мені 10 років. Телебачення – це моє життя. Ну що ж. Пробачте. А у мене є ще. Дякую. Заважатиму, якщо стрибну бомбочкою. Дякую. Yikes! Вентилятор, приманка для мух, різанина у матвілі, янголи з брудними душами. Оце справжній відпочинок. Стій. Джонні, це я. Знаю. Я відчув твій запах, коли відкрилися двері ліфта. Дві кульки, сер? Дві. Ні, три. Я сьогодні не за кермом. Джонні, це запах твоїх улюблених гарденій. Вчора тобою тут теж пахло. Учора я співала у синій мавпі. Бреше, вона лизалася з твоїм братом. Брешеш? Хто лизався з моїм братом? Джонні, це неправда. Ти з усіма крутиш шури-мури. Зі Шнобелем, Алом, Лео, малим кульгавим Мо, Щічкою, Бонні Бобом, Кліфом, і це ще не весь список. Ти помиляєшся. Я тобі вірю. А от мій автомат – ні. Джонні, ти єдина качка у моєму ставку. Стань навколішки і скажи, що любиш мене. Зайчику, я б для тебе місяць з неба дістала. Не вірю. Якби моя любов була океаном, його б не перелетів ніякий літак, навіть з дозаправкою. Я починаю вагатися. Добре, я тебе відпущу. Щоб через 3 секунди твоєї нікчемної, брехливої, брудної і смердючої туші тут не було. Її гаплик. 1, 2. Три. Щасливого Різдва, тварюко. Вітаю з Новим роком.
Можна прибрати. Звідси, довгоносий збочинець, бо зараз як дам. Вілла Дельфін. Фільми для дорослих. Ми у такому провели свій медовий місяць. У Нью-Йорку живе мій дядечко Роб. Цікаво, вони вже повернулися з Парижа? Я завжди отримував від них гарні подарунки. Добраніч, мамо. Добраніч, Кевіне. Ваші труси, сер. Чого ж ви ними світите? А як дівчата побачать? Я був дуже обережний, сер. Нижня білизна все-таки. Я розумію. Пробачте, а ви чекаєте чайових? Не треба, сер. У мене ще є. Як хочете. Почекайте. Mr. McAllister? Містере МакКалістер? Вибачте, будь ласка. Доброго ранку.
І вам доброго ранку. Де мій транспорт? На виході, сир. Лімузин і піца. Подяка від готелю Плаза. Сподіваюся, ваш тато розуміє, що вчора я зайшов у номер переконатися, що у вас усе гаразд. Він дуже розсердився. Серйозно? Сказав, не для того я приїхав у Нью-Йорк, щоб хтось підглядав, як я миюся. Ну, звісно. А коли він спуститься? Він уже давно поїхав. Я хотів би попросити у нього вибачення. Якби хтось підглядав за вами у душі, вам би хотілося бачити цю людину? Мабуть, ні. Я сумніваюся, що ви з ним зустрінетесь. Розумію. До побачення. Щасливо. Перевірка. Доброго ранку. Містер Маккалістер, ваша піца з подвійним сиром. Take a look in the 5 and 10, glistening once again, with candy canes and silver lanes aglow. It's beginning to look a lot like Christmas, toys in every store. But the prettiest sight to see is the holly that will be on your own. Hello? Слухаю вас. Ви не знаєте, де тут хороший магазин іграшок? Знаю, сер. Крадена. Я так і знав. Геть звідси. Налетіли. Геть. Де вас стільки взялося? Геть. Марві, сюди. Треба перебалакати. Ти хотів шарф? Не до шарфів мені зараз. Розмова є. Круті точки ми не потягнемо. Банки і ювелірні відпадають. Товар нам не потрібен. Нам потрібна готівка і негайно. Може, почистимо готель? У туристів багато готівки. Ні, ненадійно. Пропоную ідеальний варіант. У різдвяний вечір крамниці не зможуть здати виручку. Але працюватимуть лише ті, які торгують товарами за середніми цінами. Згоден? Скажи мені, яка крамниця заробить найбільше грошей у різдвяний вечір, але ніхто не здогадається її пограбувати? Кондитерська. Кондитерські грабують 9-річні шмаркачі, це не те. Іграшкова скриня Данкана. Найбільший у світі вибір. Це геніально, просто геніально. Хіба є на землі ідіоти, які б насмілилися пограбувати іграшкову крамницю у різдвяний вечір? Виявляється, є. Будь ласка, сер. Іграшкова скриня Данкана. З Різдвом тебе, Кевіне. Thank you.
Це найпрекрасніший нещасний випадок у моєму житті. Марв. Марв. Гарний будиночок. Жаль, що без туалету. Який план? Всі йдуть святкувати Різдво, а ми вилазимо зі схованок. І що? Чистимо касу і спокійно виходимо. Гаррі, це суперплан. Дякую вам. Щасливого Різдва. Переказуйте вітання своїм рідним. Цікаво. Ви купуєте подарунки без батьків? У Нью-Йорку? Сер, я боюся власної тіні. Це я так спитав, про всяк випадок. Дуже відповідально з вашого боку. Дякую. Будь ласка. $23.75. Звідки у вас стільки грошей? У мене багато бабусь. Тоді зрозуміло. Мені подобається ваша крамниця. Вона приємно вирізняється з-поміж інших. Дякую. А ваш містер Данкан добре робить, що дозволяє дітям гратися іграшками. У більшості крамниць це заборонено. Серйозно? Так. Він дуже любить дітей. До речі, всю сьогоднішню виручку містер Данкан передасть дитячій лікарні. Після Різдва ми збираємо гроші з усіх касових апаратів, і містер Данкан сам несе їх у лікарню. Він щедра душа. Діти приносять йому радість, як і всім, хто їх цінує. Ця двадцятка не моя. Я знайшов її біля нашого гаража. Мій брат досі її шукає. Я думаю, мама не образиться. Віддайте ці гроші містерові Данкану. Лікарні вони потрібні більше, ніж мені. Все одно я потратив би їх на речі, які псують дітям зуби і голови. Це дуже мило з вашого боку. Бачите ялинку? Так. Щоб віддячити за вашу щедрість, я дозволяю вам зняти з неї будь-яку іграшку. Можете взяти її собі. Безплатно? Звичайно. Можна пораду? Будь ласка. Візьміть цих диких голубів. Обох? Так, обох. Я вам поясню, для чого. Одного лишіть собі, а другого подаруйте якійсь особливій для вас людині. Бачите, дикі голуби символізують дружбу і кохання. Доки у вас будуть ці голуби, триматиметься і ваша дружба. Клас. А я й не знав. Думав, тільки в пісні так співають. Співають, бо це правда. Дякую. Щасливого Різдва. І вам щасливого Різдва. Якщо збираєтесь на двір, одягайтесь тепліше. Там морозець. Обов'язково. Куди підемо? Ти обіцяв повезти мене в центральний зоопарк. Диви, хто стоїть. Хапаймо його. Здоров. Як життя?
ним. Купуйте зараз, щоб не приходити вдруге. Два на п'ятірку, два на п'ятірку, чотири на десятку. Он він. Дякую. Щасливого Різдва. Дякую за підказку. Завжди радий. До побачення. Рятуйте, за мною женуться. Невже в крамниці відмовились прийняти крадену кредитну картку? Побачимо, що про це скаже поліція. Вставай, вставай. Я бачив, куди він побіг. Стій, злодюго. Ловіть пацана. Зупиніть його. Попався я. Викликайте охорону, на горі злочинець. Піднімайся. Усе, не відпочивався. Їду додому. Стій. Це консьєрж. Знаю. Я відчув твій запах, коли відкрилися двері ліфта. Учора тут тобою теж пахло. Yes, так, сир. Цілком можливо. Хто лизався з моїм братом? Боюсь, ви помиляєтеся, сир. Ти з усіма крутиш шури-мури. Зі Шнобелем, Алом, Лео, малим кульгавим Мо, Щічкою, Бонні Бобом, Кліфом. Ні. Це неправда. І це ще не весь список. Сер, я перепрошую, та ви помиляєтесь. Ми шукаємо одного молодого чоловіка. Я тобі вірю. А от мій автомат? Ні. Стань навколішки і скажи, що любиш мене. Опускаюсь. Я вас люблю. Не вірю. Я люблю вас. Я починаю вагатися. Добре, я тебе відпущу. Щоб через три секунди твоєї нікчемної,
брехливої, брудної і смердючої туші тут не було. Один, два... Три. Щасливого Різдва, тварюко. Вітаю з Новим роком. Замкніться в номерах. У нас надзвичайна ситуація. Один з гостей збожеволів. У нього автомат. Іди до татка. Квиток у Майамі. Що, переплутав літаки? Він тобі вже не потрібен. З Нью-Йорка літаки цієї компанії не літають. Ми відсиділи 9 місяців, проклинали все на світі. А даремно. Ну, справи йдуть непогано, а підуть ще краще. Бо ми вже не грабуємо будинків. Тепер ми грабуємо іграшкові крамниці. Сьогодні опівночі будемо брати іграшкову скриню Данкана. 5 поверхів зелених. Тоді купимо собі фальшиві паспорти і гайда в Ріо. Марв, що? Мовчи. Чого? Він же нікому не скаже. Хіба що рибі? Або трунарю. Нам у метро. Там він від нас не втече. У мене у кишені револьвер. Тільки писни і жуйка вилетить тобі через лоба. Він. Що? Дякую. Лови його. Він побіг у парк. Знайшов час загравати за ним. Гаррі, я його тримаю. Дай гляну, це не він. Опусти його, опусти на землю, це не він. Треба було зразу його застрелити. Я не хочу йти на діло, знаючи, що він на волі. Та що він може, безпорадне дитя? Помиляєшся. Тут у нього нема будинку з небезпечними прибамбасами. Він у парку, сам. Діти бояться парків. Еге ж. З парків навіть дорослі часто не вертаються. Ну? Успіхів тобі, маленький. Я хочу додому. Мам, де ти? Para qué pagamos impuestos para tener maestras como usted, estúpidas, tontas, desconsideradas que envían a los hijos a casa casi sin ropa. Mis hijos no serán los mejores vestidos, a lo mejor no tengan la mejor ropa de ser. Estúpida. Bueno, señora Welch, mira, quisiera pedirle disculpas. Bueno. Bueno. Colgó. Ah, yo la voy a colgar a ella. ¿Qué dice? Bueno, ¿quién habla? Oh, el señor Welch. Bien, señor Welch. Зроби тихше. Алло. Можна, Кейт МакКалістер? Слухаю вас. Мем, ми знайшли вашого сина. Слава Богу. Що таке? Це з поліції, вони знайшли Кевіна. Де він? У Нью-Йорку. У Нью-Йорку?
Він використав кредитну картку вашого чоловіка в готелі Плаза. Що? Мабуть, злякався. Він слухняний. Що сталося? Почекайте, будь ласка. Добре, мем. Він використав твою кредитну картку, щоб зняти номер у готелі Плаза. Він у поліції? Він у вас? Ні, ми його шукаємо. Чорт. Мем, раджу вам летіти в Нью-Йорк. Гаразд. Ми летимо в Нью-Йорк. Збирайтесь. Він утік з готелю, коли його запитали про картку. Ти уявляєш, який він переляканий? Може, він здогадається піти до мого брата? Хіба вони не у Парижі? Все одно будинок не стоятиме порожнім. Ти казав, що вони почали ремонт. Аго. Дядечку Роб. Тітонько Жоржет. Є хто-небудь? Ви вдома? Це я, ваш племінник Кевін. Дядечку Роб. Тітонько Жоржет. Куди бреш, роззяво? Може, почитати тобі на ніч казочку? Таксі! Господи, там так страшно. Думаєш, тут краще? Більше ніколи не хочу так відпочивати. Де вас стільки взялося? Не знаю, чи й вистачить у мене на всіх. Що, голодні? І мені нічого не лишили.
Пробачте, що почав кричати. Ви ж хотіли мені допомогти, так? Мене звуть Кевін МакКалістер. Гарні у вас пташки. Ми з вами вже зустрічалися. Вас обсіли голуби. Спочатку я вас злякався, але тоді зрозумів, що вони злітаються до вас, бо ви добре. Якщо я вам набрид, можу піти. Я вам набрид? Ні. Це добре. Я вам не заважаю? Ні. Вони самі повернуться, чи їх треба кликати? Дай мені руку. Вони все чують. Так холодно. Я б не відмовився від чашки какао. А ви? Я пригощаю. Не хочеться зустрічати різдвяний вечір у парку. Може, знайдемо якесь тепленьке місце? Я знаю, куди можна піти. Музичка нічого. Мені тут подобається. На цій сцені виступали найкращі співаки світу. Елла Фіцджеральд, Каунт Бейсі, Френк Синатра, Лучано Паваротті. Ви приводите сюди своїх друзів? У мене немає друзів. Пробачте. Я схожа на тих голубів. Люди проходять повз мене на вулиці, але вдають, ніби не бачать. Якби мене не було, вони б зраділи. У своїй сім'ї я теж як голуб. Бо я найменший. Кожен бореться за місце під сонцем. Усім хочеться, щоб їх помічали і чули. Мабуть. Мене і помічають, і чують. Але після цього щоразу замикають у кімнаті. Колись було все інакше. Серйозно? Як? У мене були робота, дім, сім'я. А діти? Ні. Хоч я їх дуже хотіла. Однак чоловік, якого я кохала, мене розлюбив. І розбив мені серце. Відтоді я тікаю від любові. Я більше не вірю людям. Вибачте за відвертість, але, по-моєму, це тупо. Я боюсь, щоб мені знову не розбили серце. Іноді довіряєш людині, а та у найвідповідальнішу для тебе мить забуває про тебе. Може, вона зайнята. Може, вона не забуває про вас, а забуває згадати. Людина забуває ненавмисне. Мій дідусь часто повторює, що якби не шия, а він би забував у автобусі голову. Я боюсь комусь довіритися, щоб мені знову не розбили серце. У мене були класні ролики. Я їх не взував, боявся подряпати. Вони довго лежали в коробці. І знаєте, що сталося? Що? Я з них виріс. І так жодного разу і не вийшов у них на двір. Поносив лише вдома.
Серце і почуття дуже відрізняються від роликів. Хто знає? Яка різниця, розіб'ють вам серце чи ні, коли ви ніколи його не розкриваєте? Якщо ви його ховатимете, з ним станеться те саме, що й з моїми роликами. А коли нарешті наважитеся розкритися, вже буде пізно. Ризикніть. Що вам втрачати? Може, і правду кажеш. Мені теж так здається. Ваше серце ще живе. Якби воно померло, ви б не були такою доброю жінкою. Дякую. Ти не повіриш, але я вже кілька років ні з ким не говорила. Не страшно. Ви не розучилися. З вами не нудно. Ви не мимрите і не клюєтесь. Робіть це частіше. Тільки вдягніть щось без пташиного посліду. Я робила все, щоб відстрашити людей. Мені часто здається, що самому мені буде весело, а насправді це так сумно. І хоч іноді люди мене дратують, з ними все-таки краще. Чого ж ти вештаєшся по Нью-Йорку в різдвяний вечір? У тебе неприємності? Так. Ти щось накоїв? М'яко кажучи. Знаєш, гарний вчинок перекреслює поганий. Вже пізно. Я не встигну зробити стільки гарних вчинків, щоб вони перекреслили всі погані. Не забувай, сьогодні різдвяний вечір. Один гарний вчинок рахується за 10. Серйозно? Звичайно, ти повинен придумати найважливішу річ, яку міг би зробити для інших, і не гаяти часу. Довірся зірці і своєму серцю. Добре. Я піду. Якщо ми більше не побачимось, сподіваюсь, у вас усе буде гаразд. Дякую. Попрощайтесь за мене зі своїми голубами. Обов'язково. Щасливого Різдва. Щасливого Різдва. Якщо вам нема кому довіритись, довіртесь мені. Я не забуду про вас згадати. Не обіцяй того, що не можеш зробити. Дитяча лікарня Святої Анни. Всю сьогоднішню виручку містер Данкан передасть дитячій лікарні. Сьогодні опівночі ми будемо брати іграшкову скриню Данкана. Люди можуть робити все, але кривдити дітей на Різдво їм не дозволено. Різдво.
Пропонуємо вам безплатний номер люкс. Вікна виходять на парк. Вам сподобається. Нещодавно в ньому зупинялася графиня Ворчестерширська. Як ви могли поселити дитину без батьків? Хлопчик говорив так переконливо. У вас тут що, ідіоти працюють? Найкращі в Нью-Йорку. Коли з'ясувалося, що кредитна картка крадена, невже ви це з'ясував я? Чого ж ви його відпустили? Ми пробували його затримати, але він утік. Ви його злякали. Сьогодні різдвяний вечір. Через вас наша дитина заблукала в одному з найбільших міст світу. Проведіть, будь ласка, нашу родину в номер і не забудьте речі. Слухаюсь, сер. Швиденько. Я їду в поліцію. Хочу переконатись, що вони роблять усе можливе. А ти будь тут з Френком, Леслі і дітьми. Ні, я йду його шукати. Що? Мадам, дозвольте зауважити, що ваш син заблукав в одному з найбільших міст світу. Не лізьте, будь ласка. Як скажете. Дякую. По-моєму, нерозумно гасати по такому місту, як Нью-Йорк самій. Якщо це може робити наш син, то і я можу. Не бійся, зараз мені не страшні ні грабіжники, ні вбивці. Мадам, там сотні бандитів, озброєних до зубів. Одягайтесь тепліше. На дворі холодно. Марві, вилазь. Марві, будьмо. Щасливого Різдва, Гаррі. Щасливої Хануки, Мару. Я стільки грошей зроду не бачив. А стільки часу витрачено на будинки. Це ж треба. Нас розшукують, а ми купаємося в доларах. І ніхто не здогадується. Знову він. Він нас сфотографував. Що у мене на голові? Ну все. Після цього вороття немає. Ще одне Різдво коту під хвіст. Йому кінець. Візьми гроші, я його вб'ю. Гаррі, я лечу. Гаррі? Гаррі? Гаррі! Гаррі! That was incredible. Це було неймовірно. Я підвернув ногу. Де він? Друзі, усміхніться. Допоможи злізти. Я тебе тримаю? Тримаю.
таксі. На Таймс-сквер. Він подівся. Я тут. Піднімайтесь. Я його задушу. Стій, пеньок. Згадай, як було того разу. Ми недооцінили цю ходячу катастрофу. То ж було тоді. Хіба це його будинок? Малому страшно, в нього нема плану. Якщо дозволиш, думати буду я. Дякую. Синку? Що? У мене незбориме бажання тебе застрелити. Одним пуцвіринком більше, одним менше, мені по барабану. Ти розумієш? Але ми поспішаємо, і я хочу з тобою домовитися. Кинь нам фотоапарат, і ми підемо. Ти більше нас ніколи не побачиш. Згоден? А ти обіцяєш? Гадом буду, як брешу. Гаразд. Окей, кід. Кидай. Я зловлю. Пряме попадання. Мару, скільки пальців? 8. Хочеш кидатись цеглою? Будь ласка, давай ще. Оце і все, на що ти здатний? Тоді ти програв. Гаррі. Ні. Ще є? Вставай, Марджі. У нього закінчилися цеглини. Все. Що? Що? Що таке? Ну, пацан, ти нарвався. Марджі, піднімайся. Я зайду з чорного ходу. Thank you.
Гаррі, я на горі. Лякався? Нічого собі, діра.
Я лізу нагору. Я його вб'ю. Ти ще не здогадався, що дитина завжди переможе двох бовдурів? Гаррі, він у великій кімнаті. Лізе вгору по драбині. Я зараз, Гаррі. Секундочку. Гаррі! Всі зуби на місці. Давай на другий поверх. А сходиш для чого? Правильно. Тривайно. Стій, ти пам'ятаєш, що було торік? Ні. То я тобі нагадаю. Вперед. Марв, він вибив мені зуба. Одна є. Нічого, Гаррі. Я сам його спіймаю. Прямо в Шнобельман. Це вже дві. Тепер можна нічого не боятись. Це три. No. That's four. Чотири. Come on, Harry. Лізь, Гаррі. Думаєш, це безпечно? Я перевіряв. Ця гора міцна, мов камінь. Камінь, кажеш? Ви здаєтесь, чи вам мало? Ніколи! Молись, бо тепер тобі вже ніщо не допоможе. Батьки вже купили тобі на Різдво надгробок. Де він дівся? Я тут. Тремчу від страху. Що це за гуркіт? Це шафа з інструментами падала сходами.
Він там. Хай мене засадять на електричний стілець, але я його задавлю. Малий, здавайся. Його немає. Є тут, придурки. Хочете шиї собі зламати? Лови цеглину. За мною? Не хочу. Я кому сказав? Ти боїшся? Гаррі, ти що, голився? Ні, це не одеколон, це газ. Ним просякнута вся мотузка. І нащо комусь було змочувати мотузку газом? Щасливого Різдва! Лізь угору! Лізь з мене. Не забудь гроші. Злочинці, які пограбували іграшкову скриню Данкана у парку на розі Central Park West і 95-ї. Ви побачите феєрверк. Покваптесь, вони озброєні. Осліпли? Я тут. Зараз подзвоню в поліцію. Це ж треба. Все перевернулося з ніг на голову. Як тобі твоя нова роль? Прогуляємося парком. Які класні фотки. Ти виграв бій, молокосос, а війну програв. Не треба було з нами зв'язуватися. Ми небезпечні. Гаррі, цить. Гаррі, цить. Це буде кайф. Щось не так. Ходімо звідси. Я сказав цить. Я так і не дійшов до шостого класу. І ти не дійдеш. Відпустіть його. Кевін, не тікай. Стріляй. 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 Я намагаюсь.
Бачите, дякую. А ви беріть тунель. Боже мій. Вставайте. А це що таке? Грабіжники погрожують мене вбити. Було б вам починати з вечора. В'язні вже обмінялися подарунками. І ми лишилися ні з чим? Це він запропонував сховатися в крамниці і вкрасти гроші. Мовчи! Ми маємо право мовчати. Він не в настрої. Ми тільки недавно втекли з тюрми. Мовчи! Забирайте їх. Вперед. Якщо про нас писатимуть газети, нагадайте їм, що ми вже не мокрі, а липкі бандити. Щоб у тебе язик прилип. Липкі! Липкі! Містере Данкан, ми зловили грабіжників і відібрали в них ваші гроші. Слава Богу. Треба негайно відвести їх у дитячу лікарню. Я сам відвезу. Дякую вам. Нема за що, сер. Містере Данкан, слухаю вас. Цеглина була загорнута в записку. Вашу вітрину розбив якийсь малий. Шановний містере Данкан, я розбив вашу вітрину, щоб спіймати злодію. Пробачте мені. Ви застраховані? Якщо мені вдасться повернутися у Чикаго, я вишлю вам гроші. Щасливого Різдва. Кевін МакАлістер. По скриптум. Дякую вам за диких голубів. Дикі голуби. Вибачте, я розшукую сина. Це він. Вибачте, допоможіть мені, будь ласка. Ви не бачили цього хлопчика? Гляньте. Прошу вас. Я шукаю сина. Ви його не бачили. Це його фотографія. Він зник 2 дні тому. Мемо, ви у поліцію дзвонили? Так, а вже ж. Довіртесь нам. Я його мати. Мем, я розумію, та безглуздо шукати голку в сіні. У вас є діти? Так, мем. Що б ви робили, якби котресь із них зникло? Мабуть, те саме, що і ви. Дякую. Уявіть себе на його місці. Куди б ви пішли? Що б зробили? Я б уже давно померла. Але Кевін не такий. Він інший. Він сильніший і сміливіший. Я знаю, що з ним усе гаразд. Я в цьому впевнена. Але він лишився сам у величезному місті. Це так несправедливо. Він повинен бути вдома зі своєю родиною коло різдвяної ялинки. Боже мій, я знаю, де він. Ви можете відвести мене в Рокфеллер-центр? Сідайте. Дякую. Я знаю, що не заслуговую на справжнє Різдво навіть після того, що зробив. Я не прошу подарунків. Я хочу відмовитись від усіх образливих слів, які наговорив рідним. Хай навіть вони не відмовляються від своїх. Я люблю їх усіх. І База. Навряд чи я колись їх побачу. Та можна побачити хоча б маму. Я більше ніколи нічого не проситиму. Я хочу маму. Хай не сьогодні. Але я так хочу її побачити. Колись, найближчим часом. Хоч раз, хоч на кілька хвилин.
Я б попросив у неї пробачення. Кевін? Мама? Так швидко. Мамо, пробач мені. І ти мені пробач. З Різдвом тебе, мамо. І тебе, синочку. Дякую. Ходімо. Як ти мене знайшла? Я ж знаю твою любов до ялинок. От і здогадалась, що ти будеш біля найбільшої. А де всі? В готелі. Їм пальми теж не сподобались. Матір Божа, вже ранок. Кев, вже ранок. Невже ти на щось сподіваєшся? Тобто? Сумніваюся, що Санта-Клаус приходить у готелі. Ти що? Він встигає всюди, щоб нікого не образити. Народ, прокидайтесь. Уже Різдво. Мамо, тату, Різдво. Мамо, тату, ви тільки подивіться. Боже мій. Пітере. Ми не в чужому номері. Мої не розкривати, а то відлупцюю. Хто такий містер Данкан? Данкан? Не знаю. Заспокойтеся. Ви чуєте? Вгамуйтесь. Слухайте мене уважно. Якби Кевін не облажався, вже вкотре. Нас би не було в цьому шикарному номері з купою безплатних пакунків. Я вважаю, що Кевін заслужив честь першим розкрити свій подарунок. Другим буду я, далі вирішуйте самі. З Різдвом тебе, Кев. І тебе, Баз. Хай живе Кевін! З Різдвом! Годі вже цих дитячих сентиментів. До праці! Чекайте, не рвіть папір, ми використаємо його наступного року. І стрічки не рвіть, давайте сюди. Вітаю вас з Різдвом. Кевін! З Різдвом Христовим. Я приніс вам подарунок. Що це? Дикий голуб.
Один у мене, другий у вас. Доки вони в нас, наша дружба не згасне. О, Кевін. Дякую. Я про вас не забуду, чесне слово. Рахунок містера Маккалістера, сер. З Різдвом вас, сер. Гарна у вас сімейка. Так, Різдво було щасливе. Тату! Кевіне, тут рахунок на $967.